Зовні ось цей будинок у центрі Хмельницького виглядає як на картинці. Сучасне планування, дитячі майданчики, охайна прибудинкова територія – це майже все, про що мріяли і за що платили інвестори будівництва. Всередині елітки – проблема – підземний паркінг. Його покинули будувати у 2015-му, одразу після того, як здали в експлуатацію багатоповерхівку. Тут було зроблено на 97%. Тут не було тільки центрального освітлення, тобто не протягнуто було центральне освітлення. І не був зроблений виїзд із паркінга на вулицю Зарічанську і на Таврію. Тут два виїзди є. Все, це тільки, що не було зроблено. На сьогоднішній день вже на десятки тисяч гривень тут вже є ущерба. Пан Олександр – один із тих, хто, заплативши за паркомісце, і досі кидає машину під під'їздом. Розрахувався за гараж номер 3, а в результаті залишився з носом. Чоловік такий не один, обдурених інвесторів – понад 30. Кожен із цих гаражів продали мінімум 5 років тому. Тоді вартість одного складала десь 12 тисяч доларів. Люди кажуть, вкладали такі кошти, бо вірили у МВС. Відділ капітального будівництва колишнього обласного управління міліції – замовник робіт щодо зведення об'єкту. Саме із ним заключали угоди інвестори. Кажуть, підписували один документ, в якому і паркінг, і сам будинок мали зводити як одне ціле. А потім невідомо звідки з'явилась черговість. Розділили здачу об'єкта на дві черги. Перша черга – житловий будинок. Це квартири і комунікації. І на другу чергу вони лишили паркінг і гаражі. Я заключав у 2008-2009 році договір, мало здаватися і квартира, і гаражі, і паркінг. Все йшло якось одним. Ніхто тоді ніяких розмов про розділення черг, черговості здачі. Спочатку будинок здаємо, перша черга, друга черга, гаражі. Такої розмови не було. Здачі в експлуатацію другої черги будівництва, себто паркінгу, інвестори чекають і по цей день. Кажуть, стомилися отримувати відписки від відділу капітального будівництва міліції. Сьогодні він на стадії ліквідації. Люди кажуть, усе через махінації. Зараз вони на стадії ліквідації відділу капітального будівництва. Рахунки в них арештовані, тому що порушені є кримінальні справи за махінації. Люди звернулися з позовами до суду, і суд арештував рахунки відділу капітального будівництва. І виходить така ситуація, що на сьогоднішній день люди всі вклали гроші, розрахувалися, а користуватися своїми гаражами чи машинами місцями на паркінгу не можуть. Голова ліквідаційної комісії ВКБ, відділу капітального будівництва, є такий Сергій Петрович Пилипчук. Він мені написав, денег нет, но вы держитесь. Денег не будет, а когда деньги будут, тогда мы вам достроим. Де поділися кошти, котрі чесно платили, інвестори кажуть, не знають. Єдине, чого хочуть – отримати те, за що розрахувались. Правда, від кого – наразі питання. Міліції немає, а поліція не є правонаступником у МВС. За це ніхто не відповідає, тому що у нас той винуватий або попередники, або. І так воно це все якби сходить на нівець. Єдиний вихід із ситуації бачать у передачі паркінгу на баланс Хмельницької міської ради. Ідеальний варіант, я так вважаю, що це прийняття все-таки цього підземного паркінгу на баланс міста, розроблення відповідно нової проєктно-кошторисної документації, подальшому добудова і введення в експлуатацію. Коли буде відповідна згода з управлінням Міністерства внутрішніх справ України про передачу цього об'єкта на баланс міста, тоді, я думаю, що це все питання буде вирішуватися. Чи міська влада уже зверталась до відділу капітального будівництва із даним питанням? Отримала від Коша. Хмельницька міська рада зверталася до відділу капітального будівництва для того, щоб вирішити питання про інфраструктуру, проведення до інфраструктури міста, на що відділ капітального будівництва теж відповів, що вишуковує правові можливості для того, щоб ввести цей об'єкт в експлуатацію. Зі свого боку, я можу сказати, що таких можливостей він не віднайде, тому що фактично реально зробити цього неможливо. В управлінні капітального будівництва кажуть, наразі активно шукають законні шляхи вирішення ситуації. Один із них – доплатити. В них у договорах ціна не остаточна. Для того, щоб ми могли рухатись далі, треба скоригувати проєктну документацію, отримати нові дозвільні документи, визначити вже вартість і на тому будемо рухатись далі.
Куди платити і кому, інвестори кажуть, не знають. Рахунки структури заблоковані, це по-перше. По-друге, додати за гаражі мають лише після їхньої здачі в експлуатацію. Її немає. Коли буде? Можливо, після завершення АТО, кажуть у відділі капітального будівництва. Поки в мене на це грошей нема. Родина мене за 3 роки ні копійки не профінансувала. Я думаю, що війна на Донбасі там закінчиться, і ми його тоді знайдемо. Держава стане багатшою, не буде проводити видатки, які не передбачалися останніх 5 років. Навіть не прогнозувалося, що вони мають бути. Можливо, і держава щось дофінансує, можливо. Люди кажуть, чекати можливого фінансування вже не можуть, адже несуть щоденні збитки. Тут плакати треба. По-перше, це людські гроші, які кожен вклав в це будівництво, інвестував. І інвестував це вже не 5, не 7 років, це вже більше 10 років це якби тягнеться. Ну, в районі, якби 10 років, це перше. Людина можна було цю суму грошей здати в банк той самий, і якісь вже були кошти, да, наросли. І він би собі спокійно в іншому місці купив би нормальний, зданий, якби гараж. Інвестори додають, хочуть, аби винні у ситуації понесли відповідальність. Адвокат каже, по суті, це мав би бути той самий відділ капітального будівництва. Відділ капітального будівництва, по суті, виступав замовником цього будівництва. І, по суті, він має нести повну відповідальність. Через те ми говоримо про те, що необхідно звертатися до правоохоронних органів, для того, щоб притягували винних осіб до відповідальності. Охоронців люди поки що не зверталися, кажуть, не вірять у те, що поліція заведе справу проти міліції. При нинішній владі вірити нікому нічого не можна. І ми більше як впевнені в тому, що ніхто цього покарання не понесе. Тому що це все покрито мраком, і таке враження в нас всіх інвесторів складається, що ці гроші, які ми сплатили повністю за це будівництво, вони між собою розділили. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт, підсумки тижня.